Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Насамперед, кавалерочка, хочемо всіх вас привітати з сьогоднішнім святом, сьогоднішнім світлим святом, тому що сьогодні в нас вербна неділя. Хто має можливість, сьогодні обов'язково відвідайте церкву, покропіть вербу. Ну і в нас завжди після церкви приходять додому і говорять: не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень. Тому, кавалерочка, дякую Богові, що маємо зараз таку можливість завдяки нашим захисникам і захисницям відвідати церкву, покропити вербу і будемо просити Бога, щоб ми дочекали цього року Великдня. Всіх вас ще раз щиро вітаємо з Днем вербної неділі. Бажаємо всім здоров'я, миру і саме головне – перемоги. Слава Ісусу!